Треба якось обрати час не посеред ночі. Задля того, щоб мати чудову компанію в коментарях. Так. Так, тут же по два. Є, прекрасно. Один пропускаємо, в другий два стопчики. Без накиду. І бажано не сильно затягувати, але якщо у вас в'язка, де ви завжди сильно затягуєте, то просто намагайтеся, щоб всі були рівномірно затягнуті. Гачок у мене п'ятірочка, я, здається, ще не казала в цьому стрімі. Дерев'яна основа, не знаю якої фірми. От. І ось така краса має бути кришечка. Коли ж це я її обв'яжу, коли ж це я її робитиму? Йой, друзі, коли ж це ж станеться, я так собі сподіваюся. Якщо у вас буде можливість, якими нитками в'язати, обирайте ті, які гарної товстої скрутки. Не обирайте такі тонесенькі. Вони розшаровуються. І для використання потім кошика це буде прекрасно, але для в'язання, бачите, вони такі на тонесеньке повитиння розшаровуються. Тож обирайте щось більш однорідне. Я знаю, що для обв'язування використовують зазвичай трикотажну пряжу. Або ж самі нарізають, або ж куповано. То таке вже діло. От. І вона так, вона чудова для обв'язування, друзі. Для в'язання ось таких кошиків вона просто ідеальна. А, ще там можливий такий момент, що трикотажна пряжа, вона трохи важча за ось цю акрилову пряжу. Тобто, ну, знову повертаючись до того, що я вже казала, у в'язанні цей кошик складний, а у використанні він буде ідеальний. От, але якщо ви хочете отримати задоволення ще й від в'язання, беріть щось однорідне. Акриловий, легесенький, але однорідне. Ось таким чином. О, знову ниточок розпустити треба. Є. Один пропускаємо ось цей. Не під косу, а в сам стовпчик. Це для мене була така новина, що треба в'язати в сам стовпчик, коли я познайомилася з цим візерунком. Дуже цікаво. Буде коротесенький майстер-клас. Це я так розтягнула аж на кілька місяців в'язання цього кошика. Аж соромно. Буде коротесенький майстер-клас з того, як його в'язати, як обв'язати основу. Уже є. От. До речі, я під цим відео залишу посилання на вже готові частинки майстер-класу, тобто там, де я обв'язувала основу, і там, де демонструвала сам візеруночок. А трохи пізніше з'явиться посилання і на те, як обв'язувати саму кришечку.